цьому році Київ здивує інноваційними будівництвами. З 2020 року у столиці активно будуються станції метро на Виноградар. На цій лінії поїзди курсуватимуть один над одним, чого раніше в Україні взагалі не було. Здивує киян і новий міст Хвиля, будівництво якого стартувало між Оболонською набережною та островом Оболонський. Детальніше про нові інновації, які будуть завершені у Києві у цьому році, дізнаєтеся далі від наших журналістів. Дві нові станції на зеленій гілці метро «Мостицька» та «Проспект Правди» продовжують активно будуватись. На цей момент від «Мостицької» вже змонтували півкілометра підземної дороги. До «Проспекту Правди» вперше в Україні будуть запущені двоярусні тунелі. По них поїзди курсуватимуть один над одним. Таке будівництво – новинка для Києва. Фахівцям довелося провести клопітку роботу з урахуванням всіх деталей будування. Зважились вони на таку інновацію не просто так. Справа у тому, що ширини вулиці Межової виявилось недостатньо для великих тунелів. Відповідно, запропонували таке рішення, яке, як я сказала, уже використовується в світі, завести тунель під тунель. На сьогоднішній день технології це дозволяють, але для нас це достатньо така новинка. Ці станції будуть переважно неглибокими, до 15 метрів. Обійшлось таке будівництво майже у 6 мільярдів гривень. Об'єкт планують здати у грудні 2021-го. Зараз, зважаючи на багато перепон, ми профінансували наперед, і на яких у нас форс-мажорів не передбачається. Ключове завдання для киян, як вже казав, Мостицький проспект Правди повинен бути відкрити до кінця наступного року. Цікаво, що претендентів на створення нової станції метро було двоє – район Троєщини та Виноградар. Переміг останній, бо виявився дешевшим. Фінансисти прорахували, що ці станції може бюджет осилити самостійно, може регулярно виділятися фінансування. І тут чекають люди 30 років, і тут чекають більше 30 років, але там, де можемо, робимо. Проте спеціалісти запевняють, будівництво метро на Троєщину вже не за горами. І з 2021-го розпочнуться роботи над цим проєктом. Кошти на довгождану станцію вже передбачені в кошторисі наступного року. Ну і ще одною новинкою для киян стане пішохідний міст Хвиля, що з'єднає Оболонську набережну з островом Оболонський. Його будівництво стартувало в жовтні цього року. Архітектором виступив Андрій Миргородський, який розробив проєкт мосту над Володимирським узвозом. Утримувальні конструкції будуть виконані у формі хвилі, ширина мосту 4 метри, довжина 164 метри. Він матиме три прольоти і спиратиметься на чотири опори, дві з яких розміщуватиметься у воді. Міський голова зазначив, на острові облаштують пляжну зону з мінімальним втручанням у природний ландшафт. Вартість такого проєкту становить 100 мільйонів гривень. Будують його за кошти меценатів. Кличко запевняє, пройтись новим мостом кияни зможуть вже всередині 2021 року. Тетяна Остролуцька, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут». Наш ефір прогнозів на цей рік триває, тож далі дізнаєтеся про таке. Чорні протести у Польщі не вщухають. Чи вдасться полякам вибороти право на власний вибір? Та хто зі знаків зодіаку стане улюбленцем металевого бика, а хто навпаки, не зможе порозумітися із символом цього року.